Останні новини, актуальні теми, корисні поради. Читайте у новому випуску газети «Погляд» у Вишневому. Із Тарасівки хочуть зробити міжнародне кладовище. У Криківщині побудують школу завдяки бізнесу. Перший рейтинг популістів і брехунів в українській політиці. Яскраві перлини Туреччини. Все це та багато іншого читайте у новому випуску газети «Погляд Вишневе». Ви ставите питання, ми даємо відповіді. «Погляд» у центрі уваги.